Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 25 дітей з сімей учасників війни на сході України з області тиждень відпочиватимуть в Туреччині, в провінції Чанаккале. Це хлопці та дівчата шкільного віку. На відпочинок діти будуть їхати автобусом та пароплавом, виїжджають сьогодні о 8 годині. Дорогу оплатить облдержадміністрація. За проживання в готелі, харчування та екскурсії заплатить Асоціація підприємців Чанаккале, повідомила заступниця начальника управління міжнародного співробітництва облдержадміністрації Наталія Зарицька. Вони відпочиватимуть на Егейському морі, також їм буде організовано низка екскурсій, буде проведено зустрічі з почесним консулом України в провінції Чанаккале, генеральним консулом України в Стамбулі Олександром Гаманом, а також послом паном України в Анкарі паном Сибігою. Шлях буде довгим, тобто 2 доби, і тому вони також будуть подорожувати Румунією і Болгарією, де зможуть за допомогою наших закордонних українців в Румунії побачити Бухарест. Такі проекти фінансуємо ми, обласна державна адміністрація фінансує транспортні послуги, а всі інші витрати бере на себе турецька сторона. Це проживання, харчування, екскурсії. Дітей будуть супроводжувати 3 дорослих. Цього року на відпочинок відправили понад 200 дітей з сімей учасників війни на сході України, каже Наталія Зарицька. Про дорожні знаки та як правильно переходити дорогу розповіли учням перших і других класів тернопільських шкіл працівники Центру творчості дітей та юнацтва. Вони підготували театралізоване дійство «Пригоди в країні світлофорії». Переглянути виставу прийшли 600 учнів, повідомив завідувач відділу Центру творчості дітей та юнацтва Микола Підколодний. Бачив виставу Богдан Боденчук. На виставу із вчителькою початкових класів Валерією Пилипчук прийшла учениця 1-Б класу Тернопільської школи номер 7 Евеліна Чеканова. Дівчинка розповіла, які знає правила дорожнього руху. Я з вами за руку йду і дивлюся, де машина, чи їздить машина чи ні. Треба стояти, коли червоне світло, коли жовте, треба підготуватися, а коли зелений, то можна йти. В школі ми також вивчаємо правила дорожнього руху, в школі, в шкільній програмі і позаурочний час. У нас є і вистави, ми робимо і самі сценки, вивчаємо з дітками і розмальовки, розмальовуємо і малюнки. Вивчаємо протягом всього навчального року в 1-му класі правила дорожнього руху, а далі їх повторюємо. Перед початком вистави інспектор патрульної поліції Ігор Євасів розповів дітям про правила дорожнього руху. Дітям потрібно пам'ятати насамперед про те, що коли є регульований пішохідний перехід, тобто є забороняючий сигнал світлофора, так червоний і зелений, який дозволяє їм рух. Це обов'язково потрібно пам'ятати. Також, якщо є нерегульований пішохідний перехід, потрібно обов'язково дивитися по сторонах. Спочатку вліво, вправо і ще раз вліво. Не потрібно відволікатись на мобільний телефон, переходити, слухаючи музику в навушниках, там, чи переїжджати велосипедом, скейтом, роликами, чи будь-яким іншим транспортним засобом, так, які використовують діти. Працівники та учні Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва на сцені показали школярам, як переходити дорогу та розповіли про знаки дорожнього руху. Ходимо по моєму сигналу. Я тут полежу, а ви біжіть. Ні, ти відбереш мішолу. Ні, тут нікому не можна довіряти. Участь у театралізованому дійстві «Пригоди в країні світлофорії» взяв 9-річний Любомир Новак. Хлопець розповів, яку роль грав у виставі. Сьогодні я виконував роль хлопчика, що хоче потрапити до школи, а зупиняв я скрета, тому що він поламав світлофор і думає лише про свій жолудь. Це знак «Стоп». Він показує, що от, наприклад, ти на дорозі, є знак «Стоп», то ти маєш зупинитися. Завідувач відділу Центру творчості дітей та юнацтва Микола Підколодний у виставі грає лева. Чоловік каже, готували виставу разом із співробітниками та дітьми місяць. Розповів сценарій вистави. У нас загубився зелений колір, діти не могли перейти дорогу, і ми його всі дружньо компанією, різними звірами, пригодами шукали. Всі правила, які ми сьогодні їм розказали, вони надзвичайно їх формують так, щоб вони знали, що і як треба діяти в різних ситуаціях на дорозі. Вистава тривала годину. Богдан Боденчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
У вересні відбувається один з етапів всеукраїнського місячника безпеки патрульної поліції «Увага, діти на дорозі». Він розпочався 20 серпня і триватиме до 20 вересня. За словами Миколи Підколодного, вистави про правила дорожнього руху Центр творчості організовує 15 років поспіль – на початку навчального року. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.